Так радісно, друзі, що ми можемо бачити обличчя один одного і просто спілкуватися один з одним. В час, коли справді непросто, і ми живемо в такий час багатьох різних самих новин. Знаєте, вчора особливо якось моє серце таке зачепила новина про те, що в Одесі, можливо, ви вже чули, загинула ціла сім'я. Загинула матір, загинуло 5 діток в пожежі, отруїлись. Лишився живим один батько. Це віруючі люди, наші брати і сестри. І ми можемо задавати лише запитання, чому? Чому така біда, чому катастрофи такі стаються? Ми не можемо достеменно мати до кінця відповіді на ці всі питання. Але ми точно можемо знати, що настане день, коли більше не буде того, що викликає біль, смуток, сльози, переживання, гіркоту. І, напевно, тут на землі ми до кінця не зможемо отримати вичерпних відповідей на всі ці запитання. Я хотів би, брати і сестри, сьогодні вже брат розпочав спочатку тематику, важливу тему, про що хотілося б, щоб ми разом могли продовжити говорити. Біблія нам відкриває про те, що ми з вами, живучи на землі, знаходимося в процесі битви і боротьби духовної. Хочемо ми цього чи не хочемо? Віримо ми в це чи ми в це не віримо? Ми всі знаходимося в цьому, друзі, ми маємо це розуміти. Біблія також нам відкриває шляхи того, яким чином диявол він звершує, реалізовує ось цю боротьбу проти нас, проти людей. Я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися з вами про початок духовного протистояння. Звідки все почалось? З чого почалось? Ми продовжимо на наступних зібраннях роздумувати над цією тематикою, тому що вважаю, в наш час це особливо важливо. Взагалі, якщо подивитися на Старий Завіт, і ми знаємо, що центр Старого Завіту – це був народ ізраїльський, якого Господь поселив як певне світло серед темряви, серед мороку народів інших. То ми можемо побачити, от якщо ви подивитесь на карту стародавню, ви побачите, що Ізраїль, він знаходився посеред таких народів, як єгиптяни, хананіяни і вавілоняни. Що це були за люди? Справа в тому, що історія, вона відкриває нам багато про життя ось цих людей. Воно було просто просичене окультними практиками. Життя цих людей, воно просто було просичене ось цим всім. Послухайте, деякі речі, вони яскраво характеризують тогочасних людей. Всі хороші події, все те, що добре було в них, і все те, що було погане, люди приписували, знаєте кому? Духам. Вони намагалися всіляким чином задобрити цих духів. Вони вірили в це. Вони поклонялися їм. Окультизм, чаклування, ідолопоклонство – це було звичною справою серед всіх тих народів. Ми читаємо про Старий Завіт нам відкриває про те, що були навіть ритуальні вбивства дітей, яких приносили божеству Молоху. Процвітала ритуальна продажа жінок свого тіла, проституція. Дітей з дитинства привчали до окультизму, і вся цивілізація ось тих країн, вона просто була просичена мерзотами, самими різними. Народи, які практикували ось ці всі речі, вони, в них процвітали такі вади, як п'янство, деградація внутрішня, емоційна деградація. Там були крадіжки, грабежі, вбивства, злочини. Це були ось такі характеристики ось того народу. Ви знаєте, я коли от роздумав над цією темою, передивлявся історію, я просто побачив, брати і сестри, що ми недалеко відійшли від тих народів того часу Старого Завіту. Подивіться, що відбувається сьогодні. Сьогодні люди намагаються знайти також пояснення всьому тому, що відбувається навколо. Ага, в мене сьогодні поганий день. Чому? Ну, бо сьогодні день такий. Гороскоп прочитав, сьогодні день такий. А, ну, звичайно, як ти можеш сьогодні, як ти можеш бути щасливим з тим або з тим, якщо ти козирог, а він стрілець? Не можна, звичайно, бути щасливим. Ви розумієте, ми ніби й жартуємо з цього всього, але народ в це вірить. Покажіть мені хоч одне популярне видання, в якому не було б гороскопу. Його практично немає. Ми думаємо, що це безобідно. Ні, друзі, це не є безобідно. Як тоді приписувалося все хороше і все погане духом, так і сьогодні. Вони просто називаються по-іншому. Коли ми говоримо про те, що окультизм, чаклування, ідолопоклонство – це було звичною справою, ритуальні вбивства, вони широко практикувалися. Скажіть, а хіба сьогодні не практикуються ритуальні вбивства? Вони просто сьогодні названі по-іншому. В час незалежності України
Більше, ніж понад 30 мільйонів абортів лише в нас було зроблено. Я не думаю, що такими цифрами могли похвалитися тогочасні народи. Ми кажемо, о, ми вже цивілізовані, то вони були такі примітивні, от таке все вірили, а ми вже ні. Послухайте, сьогодні ми говоримо про те, що тим народам їм прикручували дітям з самого дитинства окультні практики. Сьогодні книги Гаррі Поттера введені в уроки, в програму зарубіжної літератури. Ви думаєте, це так просто? Ні, хтось за цим стоїть. І хоче, щоб ось ця демонізація, вона поширювалася, щоб вона була просичена різними ось цими мерзотами. Ми живемо в час, коли народи спиваються, коли деградують, коли молоді люди, вони просто нищать себе. Друзі, це характеристика також і нашого часу. Ми можемо з точністю про це сказати. Писання, добре, що в нас є Писання, яке показує нам про все те, що відбувається. І Писання нам відкриває як тоді, так і тепер про того, хто був віссю зла, з кого все почалося. Ми знаємо, з кого це почалося. Це почалося з диявола. Ми будемо сьогодні роздумувати над текстами Святого Письма, Старий Заповіт, книга «Буття». І от якщо ви подивитеся перший розділ книги «Буття», і перший розділ закінчується тим, що Господь, створивши все, Він сказав «дуже добре». Дуже добре. Пам'ятаєте? Дуже добре. Про все Господь сказав «дуже добре». І ми читаємо третій розділ. Там описана історія гріхопадіння. Ми прочитаємо її трошки пізніше. І схоже за все, що між першим і третім стався бунт у вселенній, в духовному світі. І диявол, він став дияволом. Ось той Люцифер, який покликаний був осяювати обличчя Господнє, який був в присутності на горі Божій, певно, тоді саме стався цей бунт, і він стався дияволом, і він почав зводити народи. І Писання нам відкриває про те, що роль диявола, роль його духів, вона зведена до обмеженого рівня. Ми живемо саме з вами також в той час, друзі, коли так багато сьогодні приписується, що не станеться біда, о, це духи зла, о, це диявол, о, це сатана. Ви знаєте, не завжди. І ми будемо сьогодні частково розглядати, почнемо розглядати оці всі випадки, оці всі історії. Біблія нас вчить, що на людину покладена відповідальність за її вчинки. І коли ми вже з вами читаємо 6-й розділ книги «Буття», там написано 5-й вірш 6-го розділу, там сказано про те, що і були думки людського серця зло повсякчасно. Послухайте, там не написано, що от біси так бігом все організовували, що зла стільки багато було. Ні, думки людського серця, вони були зло повсякчасне. Хочу сказати, друзі, що зло – це не лише те, що диявол десь проти мене воює. Зло, воно живе в мені, воно живе в тобі. Зло, воно в серці людському. Книга пророка Єремії, 17 розділ, 9 вірш говорить, що лукаве серце людське, невигойне, зіпсуте вкрай. Ви розумієте, це те, що говориться про нас з вами. Звичайно, ми не виключаємо деструктивних впливів напряму самих демонів, але ми не будемо сьогодні глибоко, саме сьогодні не будемо глибоко торкатися цього питання. Я хочу, щоб ми з вами подивилися, з чого ж почалося, власне, духовне протистояння в історії і який цей відбиток несе на нас сьогодні. Третій розділ, книга «Буття». Прошу відкрити разом зі мною. І ми читаємо перших 15 віршів. Книга «Буття», третій розділ, ми читаємо перших 15 віршів. Знаний текст. Давайте ми ще раз уважно його передивимось. Отож, третій розділ, книга «Буття». Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього, не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки, умерти не умрете, бо відає Бог, що того дня, коли будете їсти ви з нього, ваші очі розкриються, і станете ви немов Боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожидане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду, та й з'їла. І разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігове листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив,
як повіяв денний холодок, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався». І промовив Господь: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» А Адам відказав: «Жінка, що дав ти її, щоб зі мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв». Тоді Господь Бог промовив до жінки: «Що це ти не робила?» А жінка сказала: «Змій спокусив мене, і я їла». І до змія сказав Господь Бог: «За те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». І ось, друзі, нам відкриваються декілька важливих істин буквально з цього розділу. По-перше, нам відкривається істина, хто є сатана. По-друге, ми з вами подивимося, в чому сутність духовної боротьби, а також яка ціна поразки в цій боротьбі. Давайте ми подивимося на початку, що Біблія нам говорить в цьому тексті, хто є сатана. Біблія про нього говорить. Біблія говорить про сатану. Звичайно, не так багато, як про Бога, не так багато, як на інші тематики. Чомусь так часто писання ніби замовчує ось цю тему. І це тільки по тій причині, що не він все вирішує. По-перше, ми читаємо третій розділ, перший вірш. Подивіться, на що написано про нього. «А змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив». Зверніть увагу на усі акценти, які тут сказано. Тут сказано, що змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. Хто повстає перед нами? Перед нами повстає те, що диявол порівнюється до змія. Тобто диявол порівнюється до творіння. Послухайте, тогочасні народи, вони вважали, які оточували і народ ізраїльський вже пізніше, вони вважали, що в світі існує боротьба двох сил. Це те, що сьогодні називається дуалізм. Існує добро і існує зло. І ви сьогодні, напевно, не раз бачили різні символіки, перевернути чорне, перевернути біле. Це, знаєте, як символізм того, що сили добра і зла борються. Хочу сказати, це абсолютно неправильні знаки. Більше того, вони несуть певне зло і окультну нагрузку з собою. Чому? Тому що вони зображуються як такі, що ніби і зло, і добро, вони рівнозначні. І як коли хто кого перемагає. Але тут випливає зовсім інше. Бог відкриває нам, що змій, диявол, він творіння. Більше того, він тут прирівнений до худоби, до творіння тварного, яке Господь Бог створив. Про нього тут сказано як про змія, як про створену, друзі, істоту. Він порівняний з дикою твариною, яку Бог створив. Більше того, ми читаємо, коли вже Бог, він говорить, виголошує прокляття для змія. Подивіться, 14-й вірш, там от сказано, те, що більше ще акцентується, коли Бог проклинає сатану, він знову порівнює його із творінням, з твариною. Зауважте, зовсім не з Богом. Він показаний тут як підкорена істота, друзі, над яким повністю і абсолютно владарює Господь, що прокляв його за бунт. В цьому тексті також сказано, що ось цьому творінню буде одного дня стерто голову насінням жінки. І вже вперше, це перше пророцтво про прихід Ісуса Христа і про його абсолютну перемогу Христа і Ісуса, як відкупителя свого творіння. Друзі, тому в цих текстах дуже кристально ясно показано для нас, що вся влада, в тому числі і над сатаною, належить Богу. Послухайте, Бог, він тримає абсолютно все в своїх руках. І дуже часто людям здається, що диявол, ви знаєте, він має право от щось робити, от якісь особливі нападки. Так, звичайно, він може це робити, він хоче це робити, але він не може зробити більше, ніж йому допускає Господь. Пригадайте, будь ласка, ми не будемо сьогодні перечитувати цей текст. Пригадайте перший розділ книги Йова, де Бог,
Відкривається знову занавіс. Бог з особливими зустрічається, і приходить сатана. І Господь каже, ти не звернув увагу на Йова, він просто особлива людина. Сатана каже, звичайно, ти його так огородив. Послухайте, ви думаєте, що до цього часу Йов, він не дошкуляв для сил зла, для диявола? Звичайно, він був неприємністю йому. Дияволу завжди неприємні ті, хто бояться Бога, хто шанують його. Але диявол не міг торкнутися його, абсолютно ніяк, жодним чином. І тільки після того, коли Бог сказав, добре, ти спочатку можеш торкнутися до його майна, але до нього самого не торкайся. І диявол зробив рівно стільки, скільки Господь йому дозволив. Потім йому Господь каже, ти можеш торкнутися і до нього самого, але життя не чіпай. І диявол знову не може переступити більше. Але ми точно знаємо, що все те, що він робить по повній програмі. Він по повній програмі торкнувся його майна. І він по повній програмі, де йому було дозволено, він торкнувся самого Йова. Але він не зміг зробити те, що він хотів. Він не зміг змусити Йова почати хулити Бога. Він не зміг забрати в нього життя. Друзі, диявол, він обмежена істота. І тому Писання, воно рішуче відкидає теорію дуалізму, того, що і зло, і добро існує. Ми маємо розуміти, що Бог, він єдиний, хто повноправний і всесильний владика. І ніхто не може протистояти йому. Ніхто не може протистати йому жодним абсолютно чином. Отож, Писання нам відкриває, що диявол, він, хоч він і хитрий, хоч він і підступний, але він обмежене творіння. Він творіння, якому одного дня буде стерто голову. Ми пізніше про це будемо говорити. По-друге, давайте ми подивимося на сутність цієї духовної боротьби. Перед тим, як перейдемо до наступного, друзі, я хочу, щоб кожен із нас розумів. Нам не можна вірити в те, що нам псевдовчителі можуть нав'язати сьогодні. Будь уважний, бо сили зла можуть до тебе торкатися, звичайно, можуть. І Біблія говорить, не давайте місця дияволу, але ми маємо точно знати, коли я під Божим захистом, ніхто до мене не торкнеться. Біблія нам також відкриває, якою є духовна ось ця боротьба, яка сутність цієї духовної боротьби. Давайте ми подивимося наступне. Що робить диявол? З першого віршу написано, він підходить до жінки, і він починає з нею діалог. Зауважте, друзі, всі ось ці повеління, які були сказані стосовно не їсти, не торкатися до цього, не їсти з цього дерева, вони були сказані в першу чергу для Адама. Адам був відповідальний за те, щоб виконати ось ці повеління, заповіді, які дав Господь. До кого диявол підходить? Диявол підходить до Єви, до жінки. Чому? Що нам Біблія відкриває про жінку? Біблія нам відкриває про те, що жінка, вона є немічна. Вона більш немічна посудина. І апостол Павло, він говорить про це. Звичайно, в Христі Ісусі, в духовній площині немає значення чоловік, ні жінка. Але ті, хто пізнали Христа. Але жінка, вона є немічна. Диявол завжди, його тактика і сутність духовної боротьби, він вибирає того, до кого йому легше підійти. І ось він вибирає жінку. Подивіться, з чим він підходить. Ми знаємо із Писання, з інших текстів, що він хитрий. Ми знаємо те, що нам відомі його хитрощі, тобто його робота, як він звершує свою ганебну справу, він звершує її хитрощами. Розумієте, він не може піти і якоюсь силою протистати Богові. Він робить просто хитрощами. Це його тактика. Ми торкнемося ось того, що він робить, як хитрощі. Він обманщик, брехун від початку. І написано, і Христос сказав, що коли він говорить неправду, то він говорить своє, бо він батько всілякої неправди. І написано, що він є вбивця. Його ціль – це погубити, кінцево погубити людину. Тобто він абсолютне зло, абсолютне, якщо хочете, моральне зло. Він підходить до жінки з ціллю спокусити, з ціллю обманути і підкорити собі. Давайте ми подивимося, з чим він підходить. Перше, і сказав він до жінки, це 3.1, чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю? Скажіть,
Казав Бог такі слова чи ні? Бог таких слів не казав. Бог не казав, не їжте з усякого дерева раю. Бог сказав, з цього дерева не їжте. Що робить диявол? Диявол бере Божі слова. Послухайте, він бере Божі слова. І він видає їх. Те, що він цитує, він видає за Божі слова, але вони спотворені. Одна із ключових тактик диявола в духовній боротьбі – це спотворювати, викривити, надати інший відтінок Божим словам, Божому слову. Він викривляє, друзі. І тому дуже часто, коли ви будете стикатися з якимись, розумієте, новими теоріями і ідеями, вони ніби й пахнуть, ви знаєте, якимись біблійними ідеями, вони ніби й пахнуть якимись біблійними заповідями, але вони видозмінені, вони перевернуті. Одне із найбільшого сьогодні, те, чим диявол хоче перевертати Божу істину, організація, яка розвивається досить блискавично швидко, це організація лжехристиянська, яка називається організація Вартової башти або Свідки Єгови. Вони нічого не мають спільного із Єговою, тому що Єгова – це і Христос. Він і відкривається як Єгова. Івана 8:58, там сказано про це. Але що вони зробили? Для того, щоб було авторитетно, то ось ця організація, вони взяли Писання, і вони зробили переклад, який назвали «Переклад Нового світу». І всі тексти, де ви в будь-якому перекладі, в будь-якій Біблії, які ви візьмете, візьмете Огієнки, візьмете синодальний переклад, візьмете переклад англійський короля Якова, візьмете нові переклади, сучасні, будь-якого світу, ми там бачимо конкретне висвітлення божественності Христа, все те, що перекладено в новому перекладі нового світу, воно все спотворює те, що Христос, він не є Бог. Зокрема, наприклад, в Івана 1:1 написано, споконвіку було слово, слово було у Бога і слово було Бог. Переклад нового світу звучить, споконвіку було слово було у Бога і слово було божественним. Скажіть, схоже? Дуже. Дуже схоже. На перший погляд, ви розумієте, людина, яка не звикла пристально приглядатись, вона навіть не надасть цьому якогось великого значення. О, почекайте, це лише на перший погляд. Але по суті своїй, спотворення Божої істини, він підходить і він спотворює Боже Слово. Друзі, саме перше, що, з чим буде підходити диявол до тебе, він намагатиметься спотворити Боже Слово. І знаєте, що відбувається? Людина така, вона більше зацікавлена взяти газетку, взяти журнальчик, зайти десь на якийсь сайт і щось прочитати, якісь коментарі, ніж торкатися оригіналу. І вона читає ось це спотворене. Я хочу сказати, будьте дуже обережні. Ми знову і знову повторюємо, не вірте всякому слову, з яким ми сьогодні стикаєтесь. Друзі, сьогодні, без перебільшення хочу сказати, напевно, із сучасної, те, що ми називаємо християнська література, як мінімум 60% вона варта лише на те, щоб нею палити наші груби, каміни і все таке інше. То є велика небезпека. Так ніби просто, так ніби з Біблією і цитуванням, але викривлюється Божа істина. Подивіться, будь ласка, наступне. Другий вірш ми читаємо. І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти. Ви знаєте, тут вона була наставлена, вона вчула те, що Господь сказав, і Адам їй говорив, ми можемо їсти з плодів дерева раю, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Тактика диявола, він хоче, щоб людина, вона почала вести з ним діалог. Коли ти почув те, що спотворюється Божа істина, друзі, правильно те, що було б зробити для Єви, стоп, зупинитись, відійди, сатана, ти спотворюєш Божу істину. А він каже, ну добре, почекай, ну давай далі продовжимо. І він починає, і вона починає діалог з ним. Коли ви стикаєтеся зі спотворенням Божої істини, друзі, я хочу сказати, будьте дуже обережні. Якщо ти відразу не протистав і не назвав чорне чорним, а біле білим, будь дуже уважний і обережний, щоб далі продовжувати певний вести діалог. Чому? Ми знаємо, що диявол сказав у відповідь на ось цю фразу жінки. Четвертий вірш. І сказав змій до жінки, умерти не вмрете. Скажіть, а хто вмирати хоче? Вони тільки жити почали. Адам з Євою тільки жити почали. Їм не хотілося точно вмирати.
І тут вона сказала, Бог сказав, помрете. Не хочеться вмирати. Ви знаєте, те, що він говорить, він дуже часто говорить актуальне. Він справді говорить актуальне, те, що тебе стосується. Але далі ми з вами читаємо 5-й вірш, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього виїсти, ваші очі розкриються і станете ви немов Боги, знаючи добро і зло. Він намагається посіяти сумнів в істинності і добрості Божих слів, Божих заповідей. Більше того, він виставляє Бога неправдомовцем, і він виставляє Бога тираном і маніпулятором. Ага, Бог знає, Бог навмисно це зробив. Ви ніколи не стикалися з подібним, коли людині здається, що Бог, ти знущаєшся зараз наді мною? Послухайте, коли людина, вона починає задавати запитання, Бог, ти знущаєшся зараз наді мною? Я хочу сказати, що наступна порція інформації, вона вже готова в того, хто є генератором всього злого. Коли тільки людина, вона почала сумніватися в істинності і в благості, в добрості Бога, диявол, він дасть наступне, він завжди це робить. Звичайно, Бог знущається над тобою. Ну як, ти що, хіба не бачиш зараз цього? Ти не бачиш того, що як в тебе життя складається? Ти не бачиш того, що як в тебе і не складається? Точно він з тебе знущається. Він не добрий Бог. Знає Бог. Гляньте, що він каже для Єви. Знає Бог, що коли ви візьмете ось це, ось тоді ваші проблеми закінчаться. Подивіться, що він говорить. Він каже, умерти не вмрете. Умерти не вмрете. Послухайте, і вони не вмерли ж відразу. Ви розумієте, те, що він сказав, вони отримали підтвердження певне. Бог сказав, смертю помрете, а вони не вмерли. Але смерть – це розділення. Вони стали відділені від Бога, вони розділилися з Богом, але диявол їм своє визначення вставив. Послухайте, дуже часто людина, яка над якою лукавий сили зла, він посилає думки, закидає сумніви в істинності Божого Слова, і ти потім спілкуєшся з людиною і не можеш зрозуміти, чому людина починає сперечатися про абсолютно класичні, відомі духовні істини. Вони відомі, вони класичні, а людина починає сперечатися, вона піддає сумніву. Дуже просто. Ти продовжив говорити із дияволом. Диявол сказав, вмерти не вмрете. Та відає Бог. Що він хотів цими словами сказати? Бог від вас щось приховує. Він ніби не хоче, щоб ви були в повноті щасливі. І ви подивіться далі. Він дає фальшиві обітниці. В Біблії так багато обіцянок Божих. І диявол дає свої обіцянки. О, друзі, кожного разу, коли він щось пропонує, він за цим щось обіцяє. Він каже, ваші очі розкриються. Ви знаєте, а людині так хочеться бачити те, що від неї скрито. Ну, дуже хочеться бачити. Для цього придумують телескопи. Для цього придумують мікроскопи. Я хочу побачити те, чого я не бачу. Для цього людина хоче летіти, і летіти, і летіти. І кажуть, недавно знайшли якийсь, знаєте, алмаз, який вулкан викинув з глибини 1000 кілометрів. Кажуть, є вода, там є вода. Людина не може туди, знаєте, досверлитись, але каже, ніби от є вода. Зараз кажуть, ніби на Марсі є також ознаки H2O, можливо, туди буде колонізація. Послухайте, сьогодні один із найпопулярніших вчених, досить неповносправна людина, обмежена, Стівен Хокінг, він найбільше пропагує ідею позапланетних цивілізацій, іншопланетних цивілізацій, і він говорить, що в це найбільше потрібно інвестувати. Нам потрібно це робити. Послухайте, ні один університет не відмовиться від того, щоб він приїхав туди лекцію сказав. Всі хочуть його чути. Це абсолютне безбожжя. І все, що він несе, воно нічого спільного з Богом не має. Він вчений, астрофізик, відома людина з світовим іменем. Але пропонується паралельна теорія тому, що подає Писання. Послухайте, людині завжди хочеться бачити те, чого от відразу на перший погляд не видно. Більше того, він каже, подивіться, що диявол сказав, ви станете як боги. Ви станете як боги, знаючи добро і зло. Іншими словами, подивіться, що він ще говорить. Бог вас обмежив. Бог обмежив вас настільки, що ви не знаєте всього, ви не маєте всієї повноти, ви не маєте всієї картини. І він говорить, пробуй нове,
бери нове, бери те, чого ти раніше не брав. Друзі, ми з вами живемо, особливо молоде покоління, я часто задумую за наших молодих братів і сестер, в якому світі вони будуть жити. Ви знаєте, чомусь мені здається, що ні одне покоління не жило в такому і не житиме в такому суспільстві, як вони житимуть. Не було настільки багато доступної цивілізованої, на перший погляд, інформації, доступності цієї інформації. Сьогодні соціологи говорять, що все, що потрібно для сучасного підлітка, знаєте що? Смартфон і все. Йому потрібен смартфон, йому потрібен вихід в інтернет і все. І хлопчина, який недавно закінчив життя самогубством, вистрибнувши із верхнього поверху, коли він декілька днів був сам вдома, без батьків, і весь час сидів безвилазно, декілька діб сидів в інтернеті, мама приїхала, мама в нього людина, поважна людина, і заборонила, забрала планшет, він зайшов до себе в кімнату і вистрибнув з вікна, розбився насмерть. Це говорить про щось. Людині хочеться знати нове. Людина стає залежною від цієї інформації. Друзі, людині подобаються ось ці речі. Диявол, він пропонує ось це все, те, що потрібне і на перший погляд таке актуальне для молодих людей. Бери нове, пробуй нове, використовуй нове. Бог тебе обмежив. Ти маєш попробувати, що є добре, а що є недобре. Ти маєш визначати, що є правильно, а що є неправильно. Сьогодні світ намагається формувати світогляд і цінності через різних популярних людей. Ми маємо бути дуже обережні, коли ми захоплюємося якимись популярними людьми. Ви розумієте, сьогодні стала мода, послухайте, ще одна цікава річ, сьогодні стала мода на тату, татуювання. Цікаво. А звідки пішла ця мода? Ви розумієте, хтось каже, а я хочу написати «I love Jesus». Звідки пішла ця мода? Я вам скажу, звідки вона пішла. Це ж не так складно. Потрібно завжди дивитися, де був початок. В нашому, сучасному, в нашій сучасній культурі. Ми не говоримо стосовно нарізів ради померлих, те, що говориться в Писанні. Я не думаю, що це тату і ось цей текст, вони якось пов'язані, це про інше. Це окультна практика, яка була, стосувалася шанування померлих людей і поклоніння культу мертвих. Сьогодні випускається популярний фільм, популярна актриса, і вона робить собі видному місці тату. І коли Анджеліна Джолі зробила вперше собі тату ось тут на шиї, подивіться сьогодні, купа, маса молодих людей, вони мають тату на ось цьому місці. Зробить популярний актор інший собі тату ось тут, дивишся, сьогодні молоді люди ходять, і вони просто мають тату ось тут. Хто формує наші цінності? Ви розумієте, хто формує наші цінності? Звідки ми формуємо, звідки ми беремо ось ці ідеї? Я не хочу сказати, якщо ви прийшли в такому стані, не потрібно, ви знаєте, рубанком вирубувати те, що треба. Господь простив і очистив і дасть вам нові тіла. Не переживайте за це, абсолютно. Питання не в тому, що людина задає часто, чи це можна, чи це не можна, чи правильно, чи неправильно. Ми маємо знати ще глибше, звідки це пішло. Що я хочу цим донести людині. Дуже часто подобається чути приємне. Диявол, він говорив до Єви і говорив про дуже приємні речі. Але він говорив те, чого Господь не сказав. Ви знаєте, якось спілкуюся з однією людиною. Людина хоче вирішити глибокі, важливі питання свого життя. Ми говоримо, і ви знаєте, очевидно, що шлях, яким хоче людина це вирішити, він не біблійний, не євангельський, неправильний, гріховний. І людина, я кажу, ти бачиш, що це неправильно? Людина каже, так, я бачу, але, можливо, Бог зможе зробити для мене виключення. Я знаю, що це неправильно, але я сподіваюся, що Господь до мене буде такий милостивий. Послухайте, і сьогодні пропагується ідея такого всемилостивого Бога, який до кожного має свої виключення. Друзі, це не біблійний Бог. Це не Бог, в якого ми віримо. Божі принципи, вони незмінні. Порушуєш Божі принципи, ти будеш мати наслідок цього всього. Живеш не за Божими принципами, ти будеш мати наслідок. Тому не чекай, що Господь буде робити виключення, якісь персоніфіковані спеціально для тебе. Подивіться, коли Єва, вона мала ось такий цікавий, скажімо так, от якщо подивитися зовні, цікавий діалог із дияволом, гляньте, що відбулося після цього. П'ятий вірш закінчується, коли ніби закінчилось діалог диявола з Євою, і починається шостий. І написано, і побачила жінка, що дерево добре на їжу
і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала чоловікові своєму, і він з'їв. Оце цікаво. Шостий вірш починається з того, що жінка після спілкування із спокусником, вона побачила, вона звернула увагу на те, на що раніше вона не звертала увагу. Раніше їй було добре жити з Творцем, який приходив в прохолоді дня, спілкувався з ним, і вони мали повноту в цьому. А тепер не стало цієї повноти. А тепер вона дивиться на це дерево, і вона не може біля нього пройти. Вона розуміє, що ось тут десь якась повнота її, і вона має не до повноту, не торкаючись до цього дерева. Ви подивіться, що вона побачила? Вона побачила, що воно добре на їжу. Дерево добре на їжу. Тобто воно принесе певну ситість. Воно дасть нове відчуття, дасть нове задоволення. Воно дасть те, чого я раніше не переживала. А хто не хоче цього? Людина хоче чогось новенького. По-друге, написано, воно принадне для очей. Воно гарне. Ви розумієте, воно мало певну естетику. Вже тоді ось Єва, вона добре розумілася на естетиці, відчутті прекрасного. І написано, воно пожадане. А чому? Бо знання дає. Ви розумієте, дає знання. Друзі, зверніть увагу. Ми говоримо про початок духовного протистояння. Диявол воює проти людини. Ви знаєте, набагато легше було б воювати, якби якимось він прийшов потворою, страшним, просто неймовірним, жахливим. Але він приходить настільки інтелігентно, настільки розуміючи тонкощі душі людської, він показує їй те, що добре на їжу. Воно принесе те, чого ти ніколи не переживав. Воно гарне для тебе. І воно дає знання. Це те, про що сказав апостол Іоанн 2,16, 1 Івана 2,16. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, послухайте, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, тому що знання воно надимає. Цікаво, що практично до 17 століття ключовою у нас на землі, ключовою дисципліною науковою була теологія, богослів'я. А потім в 18 столітті починається епоха просвітництва. І епоха просвітництва вона мала дві головні риси своєї ідеології. Перше, це була віра в безмежні можливості людського розуму, який став для ідеологів просвітництва мірилом всього існуючого. Ви розумієте? Якщо раніше Бог був мірилом всього існуючого, то тепер приходить знання, воно пожадане, звичайно, це знання, і ти стаєш мірилом всього того, що існує. Ти стаєш критерієм того, що правильно і неправильно. А по-друге, ось ця ідеологія просвітництва говорила про те, що використовуючи можливості ось цього розуму, можна покращити світ, можна побудувати людське суспільство, засноване на засадах розуму. Якщо раніше будувалося на засадах писання і Божих принципів, то тепер ми бачимо, що розум входить в активну фазу. І ми живемо, друзі, в цьому. Я хочу, щоб ми розуміли, що те, що ми знаходимося з вами в середовищі, яке дуже сильно, скептично ставиться до всього того, що є біблійне і духовне. І оце сама головна тактика диявола. Він не хоче сьогодні говорити про те, що «О, давай, будеш мені служити, і ти будеш просто мати якісь жахливі наслідки». Ні, живи просто за своїм розумом. Нехай ти визначаєш, повертаючись назад до цієї жакторки, про яку ми згадували, в неї є свої діти, і в неї є донька, яка з дитинства, практично десь 5 років, вона сказала, щоб її і називали як хлопчик, вона носить одяг як хлопчик, вона стереться як хлопчик. І коли в неї запитали, коли ваша донька стане дорослою, що ви будете робити? Вона каже, я не можу заставити її вибирати, ким їй бути, вона має вибирати. Послухайте, це характерна ознака демонізації суспільства. Коли людина сама вибирає. Я не хочу, я відкидаю те, що Творець мені визначив. Ну хто з вас хотів народитися чоловіком чи жінкою? Але Бог визначив. Бог мав план. Це був його задум. З унікальним завданням ви прийшли в цей світ. Але людина сьогодні каже, ні, я не погоджуюся з Творцем. Послухайте, бунт сьогодні продовжується. Я вибираю. Я хочу вибрати те, що я хочу вибрати.
Я хочу сказати молодим людям, так часто молоді люди, вони незадоволені своєю зовнішністю. О, Господь мене таким створив. О, чого в мене такий ніс? Або чого в мене таке вухо? А чому не таке, як в нього? Послухайте, творець, він ніколи не помилився, коли він вас створював. Звичайно, якщо внаслідок деяких дефектів генетичних у вас є криві зуби, то сьогодні зробили певні речі, пластини, забери цю кривизну, щоб вона не відволікала увагу від образу Божого. Те, що можеш, але є ті речі, які ми не можемо. І людина, вона починає бути незадоволена. Хочу сказати, тоді людина, вона починає сумніватися в благості Творця. Друзі, те, про що хотілося б ще й сказати. Не потрібно було Єві слухати гарну мову диявола. Диявол, він буде звертатися і до тебе, я точно хочу сказати. З дуже гарною мовою. Ви знаєте, що у людини можуть початися проблеми в сім'ї. І людина шукає вихід із своїх сімейних проблем. І ви знаєте, де вона буде шукати цей вихід? Шукати його в цікавих філософських ідеях, шукати його в психології. Ти ніколи не знайдеш ні в психології, ні в філософії вихід зі своєї катастрофи, можливо, сімейного життя. Можливо, у тебе є незадоволення твоїм власним життям, і ти думаєш, де б іще себе реалізувати. Не допоможе тобі ніколи самореалізація. Не допоможе. Ми знаємо точно, що все те, що диявол пропонує, воно привело до абсолютного і повного руйнування всього. Духовна боротьба, вона привела до того, що людина її програла, друзі. Програла, вона почала шукати не там, де потрібно шукати. І ви подивіться, яка ціна ось цієї поразки. Що відбувається далі? Відбувається те, що людина, вона побачила свій стан, і їй стало соромно. Людина почала ховатися. Люди почали закриватись. Послухайте, ті, Адам і Єва, які жили раніше душа в душу, вони після гріхопадіння свого, вони почали ховатися один від одного. Ми читаємо, що ті, хто раніше були в глибокому спілкуванні з Творцем, вони злякалися, почувши голос Божий, і сховалися. Людина, вона починає ховатися від Творця, вона біжить від Нього, їй не подобається все те, що пов'язане із ідеєю Бога, божественності. Сьогодні країна, яка має дотик до кожної країни, важко назвати, до кого немає, Китай, найбільше поширена атеїстична безбожна ідеологія. Послухайте, в Китаї найбільше узаконеного вбивства дітей, тому що там регулює держава кількість народження. Ви розумієте, ось ця ідея безбожності, вона сьогодні поширюється. Хто сьогодні не хоче торгувати з Китаєм? Всі хочуть. Тому що це вигідно. І ця ідея, вона може поширюватися. Я не хочу сказати, що не потрібно носити китайське. Абсолютно ні. Все, що не робиться, воно все рівно там все робиться. Але живучи в цьому суспільстві, ми маємо ідею. Ми не маємо перейняти ось цю ідею. Як результат цієї поразки духовної, подивіться, що далі сталося. Жінка і чоловік, які раніше були єдиним цілим, вони починають протистояти один проти одного. Адам звертає увагу на жінку, вину на жінку звалює. Жінка каже, я тут, в принципі, ні при чому. Це оці духовні сили, це змій мене спокусив. Ви розумієте? Але Господь, він бачив глибину людського серця, як результат, що прийшло у наш світ. Написано, що прийшли страждання, в болях народження, бажання перевернути сімейний устрій абсолютно і повністю. Прийшло взаємне звинувачення, смерть. Друзі, це наслідок нашого вибору в житті наших прабатьків. І те, що ми зараз переживаємо, різні біди, катастрофи, це не є проявом несправедливості Бога. Люди кажуть, чому Бог несправедливий? Це не є несправедливість Бога. Це проблема вибору гріха нашими прабатьками і нами в тому числі, в їхньому лиці. І головною причиною усіх наших бід і нещасть є ось той вибір. Ми можемо сказати, то що сьогодні все безнадія? Ні, не є безнадія. Прийшов Ісус Христос. І написано, подивіться, що сказано. Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, Бог говорить до диявола, між насінням твоїм і насінням її, воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Прийшов Христос. І ми читаємо з вами 1 Івана 3,8. Тому з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. І це виконання буття 3,15 відбулося. Христос прийшов для того, щоб знищити справи диявола. Диявол сьогодні так багато справ своїх наробив в сім'ях. Диявол сьогодні справ наробив в розумі, в теології, в світогляді людей. Безліч. Але прийшов Ісус Христос.
і на Голгофі через смерть свою в Його особі був покараний гріх наших з вами сердець. І сьогодні в кожного із нас завжди є вибір, чий голос слухати. Голос того, хто дасть альтернативу Богу, чи ми будемо слухати голос самого Господа. У нас є ідея, кому ми будемо коритися. Ми будемо коритися тому, хто нас хоче звести, вкрасти, вбити і загубити, чи ми будемо коритися Христу. Сьогодні нам потрібен Христос для того, щоб перемогти, друзі, ось все те, що диявол був наробив. І хочу сказати, що тільки тоді, коли людина, вона приходить до розуміння того, що в мене був неправильний світогляд, я неправильно дивився на життя, тоді людина тільки може почати відновлення того, що диявол був зруйнував. Я хотів би, щоб кожен із нас задав собі запитання. По-перше, як я, в принципі, сприймаю духовний світ? Я дивлюся на оточуюче і бачу в всіх своїх бідах проблему того, що це диявол зробив. Хочу сказати, що до деяких речей він навіть і не додумався б. В деяких речах ми самі винні. І це наша вина, проблема нашого серця. По-друге, давайте собі задамо запитання, яким є моє ставлення до Божих заповідей. Бог дав заповіді для Адама і для Єви. Диявол, він посіяв сумнів. Якщо ти сьогодні думаєш, що Бог, він настільки, ну, такий кишеньковий, що він зможе тобі особливі виключення робити, ексклюзивні знижки, ми помиляємось, друзі. Бог, він не є такий. Коли Бог сказав, що ти смертю помреш, то Бог Адаму сказав, а ти порох, і ти до пороху повернешся. Іди геть із раю. І людина втратила ось ці близькі стосунки з Творцем. Вона пережила те, що називається смерть духовну. Друзі, хочу сказати, недбале ставлення до Божих заповідей відкриває нас до впливів сил зла, як ніщо інше. Ще раз наголошу, що недбале ставлення до Божих заповідей відкриває нас до впливів сил зла. Якщо ми просто читаємо Біблію поверхнево, або ж ти читаєш її, і ти не з ціллю читаєш її, щоб виконати, якщо ти не бачиш там імператив, наказ для виконання, без апеляцій різних, ти стаєш відкритий для того, що тобі буде інший голос говорити. Коли ти дозволяєш, або ж я дозволяю, щоб мій світогляд і моє світосприйняття формували щось інше, крім Божого Слова, я знову-таки відкриваю себе силам зла. На тижні спілкуюся з людиною. Є деякі труднощі. Людина каже, я зараз дивлюся деякі хороші лекції, мені це допомагає. Лекції стосовно того, як от покращити життя, як от правильно думати, як от правильно себе сприймати. Друзі, будьте дуже обережні. Якщо хтось або щось формує наш світогляд, окрім Божого Слова, завжди буде проблема. Біблія, вона дає нам шлях, яким ми можемо йти. Не так давно в нас, отут недалеко від Рівного, на трасі Київ-Чоп зійшов з рейок вантажний вагон, перекрив повністю всю дорогу. Ну яка проблема в тому, що вагону не захотілося їхати рейками? Ну для чого ж таке обмеження? Для чого ж таке просто вузьке мислення? Ви подивіться, яка катастрофа сталася. Біда, люди не змогли добратися, всі запізнились. Тому що все зупинилося, коли з того, що визначено, відійшло. Якщо ти думаєш, що можна бути щасливим поза Божою істиною, якщо ти думаєш, що можна побудувати життя, повне життя, поза біблійними принципами, друзі, ми глибоко тоді помиляємося. Нехай Господь благословить кожного з нас. Щоб ми розуміли, що духовне протистояння, воно тоді почалось, воно продовжується зараз. Перемогти ми зможемо лише тоді, коли ми твердо протистоїмо всяким сумнівним речам, істиною Слова Господнього, який відкриває нам, що лише Христос той, хто прийшов, щоб знищити справи диявола. Якщо ти в своєму житті вже зараз бачиш, що цих справ є так багато, і ти не знаєш, що з ними робити, завжди є вихід. В Ісусі Христі завжди є прощення. І написано, що коли Христос, він прийшов, він завжди змінював життя людей. Вже сьогодні говорилося, царство Боже досягло нас. Воно посеред нас.
І якщо воно посеред нас, то є той, хто є царем, який сильний змінити абсолютно все. Прийди просто до Христа в щирій молитві покаяння. Почни ставати на шлях біблійності. Втікай від гріховного. Унеможлив потрапляння в своє життя якихось інших ідеологій. Не захоплюйся іншими світоглядами. Тримай своє серце в повноті, в глибині Божого Слова. Тоді прийде благословення. Нехай Бог благословить цьому кожного з нас, щоб ми, брати і сестри, як церква Його, були переможцями в Христі Ісусі. Амінь. Помолимось. Всемогутній Бог наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов для того, щоб знищити справи диявола. І ми бачимо сьогодні, як багато диявол, він хоче згубити людей. Ми бачимо, як він хоче нав'язати своє бачення світу. Він хоче показати свою правду ситуації. Господи, допоможи нам бути тими людьми, як церква Твоя, які глибоко в серці своєму бережуть Твоє Слово, які живуть лише Твоєю істиною, які наповнюються Тобою, які втікають від всього злого. Господь, коли прийдуть спокуси в життя, і лукавий буде проти давати нам свої ідеї, Господь, дай нам мужності протистати йому і не говорити з ним, але протистати йому Словом Твоїм, істиною Твоєю. Ти, Господи, сказав, що коли ми вірою протистаємо, то він втікає. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти поклав силам зла межі, і вони не можуть зробити нам більше, ніж Ти дозволяєш. Ми дякуємо Тобі за те, що Тобою ми бережені, і Ти, Господи, той, хто сказав, що виконаєш справу, яку розпочав нас аж до кінця. Ми дякуємо Тобі за цю обітницю. Ми дякуємо, що Ти продовжуєш нас вчити і формувати через Слово Твоє. Нехай, Господи, наші серця, вони будуть здатними сприймати істину Твою. І нехай ця істина, вона зробить нас вільними. Господи, я молюся за тих, хто ще живе не в свободі. Хто, Господи, живе з бажанням, свідомістю перекручування Твого Слова, зупини, докори і приведи до пізнання істини. Ми просимо про це заради Христа Ісуса. Зміцни також церкву Твою, зміцни нас, Твоїх дітей, щоб ми стояли твердо в істині. Господи, ми молимося особливо за молоде покоління, благослови їх. Нехай, Господи, вони також твердо знають Тебе і йдуть Твоєю дорогою, Словом Твоїм. Про це ми молимося заради Христа Ісуса і дякуємо Тобі за все. Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.